Ремонтні роботи у будинку по вулиці Попова, 24, де на початку лютого вибухнув газ, поновили. Наразі будівельники укріплюють стіни у другому під'їзді, де сталася трагедія. Аварійно невідкладні по укріплюванню першого та другого поверху. Виварюються підпружні рами, під плити, для того, щоб подальшому їх демонтувати. Жити у першому та другому під'їзді мешканцям поки що не можна. Тому приходять ненадовго, щоб взяти необхідні речі та полити квіти. Слава Богу, нам можна, коли захочеш, навідуватися. Наш перший під'їзд, другий, там їх там проблеми якісь. Коли захочемо, тоді йдемо. Зараз весна, ось забираємо. Теплі чи ложемо теплі, беремо щось легше. Нині люди живуть в орендованих квартирах. На це з міського бюджету їм щомісяця компенсують 4 тисячі гривень. Кожний місяць нам виділяють за плату. Платимо поки. Поки цей місяць ще живемо, а там буде видно. Надіємося, що швидше вернемося додому. Хочемо додому. Як швидко в умовах війни відновлять будинок і коли мешканці зможуть повернутися до своїх осель, наразі невідомо. В аварійних під'їздах відсутні і комунікації. Так воно залишається відключення перший, другий під'їзд від теплопостачання. Сьогодні було фірмою «Гіркон» обстежено ліфти, перший, другий, третій, четвертий під'їзд. Будуть завтра, планують третій, четвертий під'їзд, так може навіть запускати ці ліфти. Перший під'їзд, там трошки двері пошкоджені, будуть дивитися, що з ними робити, а другий під'їзд, треба повністю новий ліфт поновляти. Завершити етап укріплення першого та другого поверху будівельники планують за 2 тижні. На закінчення аварійного ремонту чекають мешканці 72 квартир. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.